Рыбчина, Рыбчина, ну, да, ради которой столько всего делали, и шли, и все равно выходили сюда в зале. Но, тем не менее, просто эта история закончилась хорошо. Називається «Танець назавжди». Цей танець назавжди залишиться у нас на пам'яті. Дякую вам, дівчата, дякую ансамбль «Тріумф». А нас свій виступ вже чекає наша подруга Владислава Пінчук, яка нас порадує своїм гарним співом. Влада, настав твій час. Дякую тобі. І краса, і велич, це моя земля. Я журіте місто, за ти повертаєшся. Тут моє коріння і душа моя. Тут моє коріння і душа моя. Твій усі не суддя любов, і ти краю твоє. Твій усі не дивись для серця дороге, замету верху ротцу, ту любов вмикала завжди, не тепло. Зустрічають ти течі доріг, топовиним цвітом стеляться під ноги. Я не забуваю рідний свій поріг, бо лише сюди ведуть усі дороги. Бо лише сюди ведуть усі дороги. Звідусь я не суджа любов, і ти краду своє. Я сидя на дороге, на
купальця пташині. Ми з тобою два джерельця при одній долині. Ой, несе весна ведеться, і душі найповні. Ми з тобою два лисеця в одному човні. Пісні з двійним закінченням. Один раз аплодуйте, потім ще аплодуйте і продовжуйте аплодувати. Дуже дякуємо ще одним учасницям гуртка «Сольний спів», які щойно виконували свою композицію. І знову до нас поспішають зразковий хореографічний колектив «Тріумф». Вони вже готові вийти на сцену. Зараз ви побачите, скільки ж їх багато. Давайте ще поаплодуємо їм. Теж дуже-дуже гучно і теж побільше, щоб кожному дісталося ваших облисків. Життя. Я люблю
бронзові виступи видів спорту. Бліц турнір шахів. О, це ми можемо. Чеки, макітри. Ми працюємо льон, домотканне полотно, поплін, шифон, є ручна вишивка, ручна робота, є машина. Це люди вкладають своє добро, свою душу вкладають, коли це виконують, щоб людям було добро, радість, щоб мир, спокій був, щоб всі класні перед сонце зігрівали наше серце, і щоб ми радувалися Україну. Я з міста Броварів. Працюю вже 19 років. Мій товар можна купити на Короленка, 221 місце, на Короленка, на ринок. Заходьте, будь ласка, раді будемо вам. Хлібом силів вас зустрінемо, гарну пісню заспіває і про край чудовий край. Цю картину робив у вас? Я на картині всі роблю. Ви самі, так? Так. Гарні. І що це роблено? Дупло з цього. З липи. А тоді вже остальне я забиваю сама. Это итальянское масло. Итальянское масло, его можно нажарить, можно на салат. Как называется? Холодный чем, переведи. Чеки, макитри, о, наше производство. Украинское народное, да. Броварские базарники продают. Где можно купить их? У нас в броварах. Понятно. Все продается у нас в броварах. Суббота, неделя можно, суббота, да? Суббота, неделя. В будние дни по телефону. Треба олія, прополісна олія, вона дуже гарна, вона заживляє дуже гарно. І треба дивитися по прайсу, зараз подивимося. Вся продукція натуральна, на основі
бджолиних продукції. На Броварах, на Грушевського 7. Ні, ну взагалі це Київ, це виробництво київське. Ні, я думаю, де вас носить. Тут Броварах, на Грушевського 7, так. Тут будинок з синіми балконами. Я можу сказати так, що мед – це єдиний продукт в світі, який ніколи не псується. Було знайдено, недавно було знайдено в пірамідах Хеопса, ну в Єгипті, було знайдено в одній із амфор, було знайдено мед. І він дійсно був пригодний до їжі. Це єдиний, дійсно єдиний і дуже натуральний, дуже саме корисний той продукт, який, ну, природа кращого, можна сказати, і нічого не придумала. Скажіть, будь ласка, за спірулину. От за спірулину, розказую. Зелений мед зі спірулиною підвищує гемоглобін у крові, регулює гарну діяльність щитовидної залози, виводить радіонукліди і важкі метали з організму. Це дійсно було розроблено давно для таких цілей, які для таких мегаполісів, де от Чорнобиль і такі близь лежачі такі радіоактивні забруднених міст. Воно дуже гарно діє. А де його можна купити? Можна купити, ну у нас можна купити, я не знаю, де. На ярмарці в Броварах. В Броварах є на Грушевського 7 магазин, виставлена виставка, так що приходьте, є телефон. Фізична особа. Як магазин називається? Магазин називається, ми там виставилися все для меблів, але це фізична особа-підприємець Дублена Світлана Григорівна, це я. Хорошо. Я представляю інтереси компанії «Апі-продукт». У них взагалі вся продукція має сертифікати, технічні умови, все відповідно до українського законодавства. Дякую вам. Тут у вас різні ліки, різні, для імунітету, так, для імунітету, для кашлю, печінки, від кашлю. Від усього, ось ви подивіться, якщо я вам так дам, ви можете крупним планом зняти. Ось. Дякую. Вашему вниманию предлагается припой универсальный. С помощью этого припоя вы можете паять без кислоты, без паяния. Этот припой позволяет паять любой тип металла. Можете вы паять черные, цветные металлы, пластик, эмалированную посуду, алюминиевые сплавы, скрутки проводов. Принцип работы заключается в следующем. Вы зачищаете поврежденную поверхность с крупной натяжкой. Обезжиривать для этого протравливать не надо. Ви берете любой открытый огонь. Ви можете взяти дві спички, зажигалку, чим вам удобно. Поджигаєте сам припой, він починає горіти. Магній внутрі припоя горить, создається температура. Ви наносите на любое повреждение этот припой. Тушите его, дунули. І самое важное, не забувайте оставлять этот участок гореть дальше. То есть ви даете выдержку секунд 20, щоб він погорел, прогрел металл, схватился. Потом вы этим припоем аккуратно выравниваете по любому повреждению, трещине, дырочке, радиатору, трубе. Через полчаса этот припой схватывается, твердеет. И 5 атмосфер 160 градусов выдерживает на любом участке. В состав припоя входит алюминиевый сплав, флюс, магний, все присадки. То есть для пайки вам не надо ни обезжиривать, ни протравливать поверхность. Достаточно обычной зажигалки, наждачной бумаги. Приходите, пожалуйста, на ярмарку, мы проводим
приезжаем на ярмарку в Броварах, торгуем в Киеве. Если надо, есть контактные телефоны. Можете записать мой телефон 095-080-35-21. Зовут Павел. Пожалуйста, обращайтесь, если вас заинтересовала данная продукция. Всегда будем рады подсказать, рассказать, предложить. Thank you.
сойти с ума. Ты же создана из любви и света, из морского ветра. Ты с другой планеты. Ты щит моего ядра. Ты хит моего лета.